За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, у епідемічному сезоні 2012-2013 років в Україні будуть циркулювати три штами грипу. Хворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції цього епідемічного сезону будуть більше порівняно з минулим, прогнозують в Тернопільській санепідстанції. Цей підсезон очікується трошки більше, скажімо, активність вірусів, враховуючи те, що протягом останніх двох епідемічних сезонів епідемії на території області в нас не було зафіксовано, тобто перевищення епідемічних порогів теж не було. І просто в цьому епідемічному сезоні ми очікуємо, можливо, трохи більшу активність і, відповідно, більшу і захворюваність. Вакцинація – єдина можливість попередити грип та інші інфекційні хвороби. Міністерство охорони здоров'я повідомило, що вакцини проти грипу вже є. Їх назви залишаються незмінними, але до їх складу входять ті вакцинні штами, які циркулюватимуть в цьому епідемічному сезоні. Найкращий час для проведення вакцинації – у вересні-жовтні. Щеплення проти грипу рекомендується як і людям з хронічними захворюваннями, як і дітям, починаючи з 6-місячного віку, так як особам похилого віку, старше 65 років, людям, які перебувають в закритих закладах, це інтернатні заклади, як і ті люди, які там знаходяться, так і обслуговуючий персонал. Тобто багато людей, яким рекомендують щеплення, відповідно ці щеплення є рекомендовані. Перед щепленням варто проконсультуватися із лікарем, наголошує Марія Павельєва. А ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині очікують у листопаді.